Я сьогодні в тирі був, там нас стріляли, я про тебе згадував. Моя ля-ле, так захотілось молока, з теплим хлібом трохи ще болить рука, але терпимо ніби. Я сьогодні в полі був, там нас блукали, захотілося мені твоєї кави, і щоб мала на мене так, з криком татку, дай мені, мені мою шоколад.